Розблокувати роботу Одеського медичного університету досі не вдалося. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Андрій Семиволос. Напередодні він відвідав виш, де зустрівся зі сторонами конфлікту, профспілкою і студентами. Але переконати представників відкликати позовні заяви, через які міністерство не може призначити тимчасового виконувача обов'язків ректора, так і не вдалося. Зараз університет фактично без керівництва і має значну заборгованість із зарплат і стипендій. Я нагадаю, ректора університету Валерія Задорожана звільнили ще за часів роботи Уляни Супрун. Але він оскаржив це рішення в суді, мотивуючи тим, що був тоді на лікарняному. Представники університету взяли паузу, підготували листа, що запропонована пропозиція їм не підходить, вони будуть її доопрацьовувати і будуть направляти листа особисто на ім'я міністра охорони здоров'я, якимись іншими пропозиціями. Ситуація, скажімо, залишилась на тих позиціях, яких і була, але ми сподіваємося, що саме представники студентів та співробітників, а саме профспілки, почули наші меседжі і, скажімо так, будуть намагатися вплинути на обидві сторони для того, щоб якомога швидше врегулювати.